Людина жива, доки її пам'ятають. 2002 року, 21 липня, пролетіла звістка про трагічну смерть тодішнього мера Хмельницького Михайла Чекмана. На цій посаді він віддано пропрацював 12 років. Та свою трудову діяльність починав звичайним слюсарем. І пройшовши довгий шлях, починав змінювати добре знайоме нам місто нині. Яким його через стільки років пам'ятають містяни? Як людину хорошу, як мера хорошого. Доброзичливий, завжди, от коли було свято захисту дітей, він виходив до дітей на площу, виступав, добре ставився до дітей. Ну і прагнув розуміти людину. Я не пам'ятаю, тому що я знаю тільки так от, ну, поінформаційно, що як от люди розказували, так я його, ну, якби не особа не знаю. А що про нього відомо? Що зазвичай про нього говорить? Хороша людина. Для міста багато чого зробив. Та я знаю, що є парк Чекмана. От, і це, мабуть, було моє дитинство, коли він був міським головою. Чисто по-людськи його жаль, тому що загинув дійсно в трагічному ДТП, наскільки я чув, повертаючись з відпочинку на Дністрі. Відзначають містяни і його далекоглядність. Кажуть, колись прийняті ним рішення дали можливість розвивати місцевий бізнес. Гарний був мужик, він підняв місто. Якби він не зробив толкучку, то я думаю, що місто то було б сіреньке, дохід людей був маленький. Багато людей піднялися на толкучці з нуля, з мінусів. Це була дуже потужна ідея, потужна людина. Доброзичливо відгукуються про його родину і сусіди. Кажуть, знали його з іншого боку. Не як поважного мера, а простого сім'янина. Людиною, яка дуже багато зробила для Хмельницького, це мій сусід. Я також знала його покійного сина. Я вважаю, що таких людей бракує тепер. Дуже гарною, доброзичливою людиною. Потім вони переїхали на Паркову. Також я знаю, що там всі дуже його поважали. І його жінку дуже дійсно його не вистачає. А дехто взагалі згадує кумедні історії. Я вважаю, що це був найкращий з наших мерів міста і до сих пір пам'ятаю ті неталончики, які давали в тролейбус. Я тоді ще, в принципі, в школі вчилась, ми їздили, а такі гарні посвідчення шкільні. І взагалі для міста він багато чого зробив, тому дякую їм, йому і сім'ї його за вклад в наше місто і бажаємо процвітання місту надалі. Та краще його таки пам'ятають як господарника. Ну, він був хороший, порядочний чоловік. Він в свій період він підняв Хмельницький. Він добрий був і він не дарма закладено на честь нього парк. В нашому місці. Щоправда, ми зустріли і таких перехожих, які зовсім його не пам'ятають. Чи знаєте ви, хто такий Михайло Чекман? Ми дуже дурні, чесно. Так. Да. Взагалі чули, можливо, про його діяльність? Ні. Нічого. Ні. Михайлу Чекману присвоєно звання почесного громадянина Хмельницького. У його честь названо школу, що у мікрорайоні Лезнево. Він був ініціатором її будівництва. І, звісно, найбільша зона відпочинку у місті – парк, який також носить ім'я колишнього мера. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.